Сьогодні пропонуємо зустріти ранок не вдома, а на природі. Вперше в Миколаєві займаємось гімнастикою у громадському парку. Запросив нас сюди проект «Ритми здоров'я у серці міста». Така ініціатива достатньо поширена в Китаї, така ініціатива поширена в Сполучених Штатах, коли люди в парках займаються колективно гімнастикою на свіжому повітрі. Існує проєкт з квітня, і кожну суботу дома на Ганаріївського скверу приходять люди, щоб досконалити себе. До того ж, абсолютно безкоштовно. Спрямована на розвиток, на формування культури фізичної і, мабуть, духовної на основі використання східної гімнастики. Таких напрямів, як ушу, тайдзі і цигун. Це інтегральна гімнастика входить до практики легендарного кунг-фу. Автор ідеї – Юрій Щідров, який займається східними практиками з дитинства. Його називають тут майстром та гуру. Абсолютно всі упражнення, які тут використовуються, вони йдуть і на розтяжку мишц сухожилій, зв'язок, и на скручивание, и на сгиб-разгиб, причем одновременно. Настолько тут все продумано, а также развиваются основные наши элементы человеческие – внимание, сознание и память. Юрій зауважує, що це мистецтво, а не спорт. Тут відсутній дух змагань. Кожен просто бажає сьогодні стати кращим, ніж був учора. Майстер також пояснив і деякі східні принципи практик. Создавая усилия, избегай насилия. Переизбыток энергии приводит ее в противоположное качество. А підготовка до занять триває. Учасники розкладають піали, які використовують як спортивне знаряддя. Хтось під'їжджає на велосипеді. Це Олена. Вона вже втретє приходить сюди. Дуже здорово. Скажімо так, з'являються сили. Появляется, я бы даже сказала, уверенность в себе. Это очень здорово так вот выйти в парк и при всех заниматься. Я с первых занятий здесь. Мне очень нравится, во-первых, свежий воздух. Во-вторых, интересные люди сюда приходят. В-третьих, это то, чем я никогда не занималась, этими восточными. Они очень успокаивают. У меня после этого очень много энергии, такой хорошей, положительной. Я не знаю, то ли благодаря тому, что это сердце города, этот парк, это мой любимый сквер в городе. Поэтому занятия здесь, ну, очень логично вписались в мою программу в субботнюю. За кілька хвилин заняття зі східних практик розпочнуться, і ми спробуємо долучитися до них. Заняття ще тривали і далі, а ми вже отримали на сьогодні заряд бадьорості та східної мудрості.